як пулемет, хороший пулемет. Ни разу не подвів. Вот. Був він в хороших таких наших переділках. При визволенні місці щастя, це самий перший був бій цього кулемета. От. От. Проходив на другу сторону моста, ось оскільки ходив з ним в караулах. Був в боях на металісті, от. На зачистці в Тугізбінці, в Красному Яру, в Іргунський роз'їзд. Хрящуватому. Ось, ну, останній такий жорсткий бій він вів на селі Хрящуватому. Вів цей кулемет і стрільбу в Лутугіно, Георгівка. Ну, не пропустив жодної задачі, поставленої батальйоном, можна сказати так. Що найбільше запам'яталося з бойових дій? У мене було на Хрящуватому дуель з кулеметником з тої сторони. От. Я тоді стріляв з кабіни, він нанюхав мене, вистрілив огоньок на огоньок, там йшов. Я скочив донизу, поставив його на бампер. От. Там були люди, лежали. У мене і лент наче мало було. Ну, цих патронів розпечатаний, я кинув водія під ноги. От. І пусті ленти валялися, патрони уходили, лента за лентою аж бігом. Люди заряджали лежачи під Уралом. Урал був нагружений боєприпасами, там, я не знаю, чи на міномет, вроді мінометне заряддя, чи ще якісь. То менший Горець з батальйону «Айдар» і ще один чоловік, ну того чоловіка вбили. Він лежав просто по-пластунськи, отако перед лицем, і запихували мені патрони в ленти, тому що і подавали мені ці ленти. І вже на останній стрічці, вже, коли вже вибито, вже, ну, ясно, що вже оттуда вогню ніякого нема, я при підзарядці тако схватився, коротше, рукою за ствол, рука превратилася як боксерську перчатку, налиглося цього. Ну, коротше, ошпарив сильно. Медики зробили невеличку перев'язку і все нормально. А так ніколи вона, якщо підводить цей кулемет от, під названням Машута, Маша. От, Маша мене ніколи не підводила в боях. От, вона виконувала свою роботу по захисті вітчизни. Ну, жалко, звісно, скільки ми там зайняли території нашим батальйоном і вояками. Там 80-ка, 24-ка, 30-ка і поставили ці позиції. Це просто, коли багато людей було положено, от, що убиті вони були, а оставили позиції просто аж. Ну, просто мені неприємно, що ми його ставили. Ну, думаю, що по новій програмі все це зробимо, завоюємо п'ять. Ну, як ото зайняли Красний Яр, от, оставили військові підрозділи, не буду називати номера тих підрозділів, вояки стали. Так вони побачили бій настоящий, що, ну, ми відступили, вони, в принципі, занімали всіх села. От, передавали позиції військовим, і наче в нас слідуюча задача виходила. І вони відступили, то Красний Яр по другий раз займали, по другій програмі, опять же, ті ж самі потері, і те ж саме. У нас і танк тоді, ну, був підбитий екіпаж Капчуну з Черкащини. Молодий був, йому 21 років, вроді, і жіночки, не знаю, десь до 20 років, і двоє діток маленьких. Якось обідно це. Ну, це ж вроді не свадьба, а війна все-таки. Ну, як кожна людина привикає до всього. От. І до всього ми теж вже привикли, нам не фарує. Якщо захищати рідну землю, що б там хто що не говорив, ми її будемо самі захищати. На Хрящуваті, коли пішов бій, стріляв по нас танк ворожий. Ми були в гаражі, наче укривалися от осколки, от заряджа. Він все ближче, ближче ложить.
танк попадає через гаражні ворота в будинок. Оце, яке у нас лежало такого собі, завели його кирпичом. Ми так дивилися, що пішов, ну, наче підбулі, ще хто там, вони вже вискочили з хлопців. Як стояв, в мене з цієї сторони отаку було, бачив, 5 патронів в кармані, а з цієї сторони було 3 гранати. І після цього розриву патрони з кармані вирвало, те вирвало. От, хорошо, хоч це на броніку нахляпусь не було. Ну, сильно боліли ноги, ну, виходить, як, наче, як м'ясо від кісток поотходило. От, і всі йдуть, куди йдуть, і я йду. Я теж пішов, наче, за ними, ну, будинка повністю не ставило. Ну, звісно, людей теж багатько потеряли на Грещеватому. Жалко, вони героїчно загинули, що захищаючи свою рідну маленьку Україну. Хто б там що не говорив, от, як би нас там не обзивали, ми будемо все-таки захищати, боронити свою державу. Лучше ворога зупинити тут на місці, чим його зупиняти десь далі в наших областях. Так, коротше. Пішла, пішла. Пішла. Так, і да, воротник пішла. Такий. Було поранення? Губи розквасило, носа розбило, там, ну, таке ось. От, ну, носа розрило, там розбило, там, наче що. Ну, як, не то, що там легка така контузія, а просто вух і кров не йшла, тільки з носа висунув, розрив разом. Оце такий рюкзак, оце в бісу бою ношу завжди. От, вже ленти напаковані. Він важить сильно багато, ну без нього ніяк. Кінчаються вони без ці патрони, коли вороги є. Так називаємо пояс отчаяння, я говорю. Ось. Це пояс патронів. Це як остання стрічка, коли закінчується, тоді я його зніму. От. Спасибо льотчикам Люфтваффе, що оставили цей трофей. Я... Дякую.